Так, ну що, друзі та підписники мого YouTube каналу. Початок положено. Чи покладено, чи положено. Нарешті ми придбали вентилятор. А хто вже в тренді нашого каналу і знає наші цілі, як то кажуть, нашу мету, то ми наближаємось до створення власного кормоцеху. А це штукень, вентилятор, буде на охолоджувач. Так що таке охолоджувачу бути. Далі цікавіше. Нам є що вам ще показувати. Наші цілі ще далеко-далеко не досягнуті. Тому підписуємось, лайкаємо і гарного всім мирного дня. Пока.